Покажи, як ти з'їжджаєш. А де твій салафан? Аня, і ти капцями не пори горти. Ми на вечір ледом залиємо. Чуть може підкидає якраз, і в кінці зробимо більший відбойник. Така. Попробуй, так. Давай. Да. Візьми мішок. Ань, бери мішок, на мішку краще. Давай. Давай. Не ходи тільки, не ходи, не ходи. А тепер з мішком. Попробуй тепер з мішком, Ань. Ні, ось давай. Тільки сідай на мішок, не лягай. Тобі треба сідати, а не лягати на мішок. Ай. Ай. Та не бійся. Готова? Тримай. Поїхала. Кум, тобі таку горку зробив? Воу! З хітцями, зі всім. Володькова черга тепер. Він вже їхав. Вже їхав? Хто? Я. А ну давай, легень. Я хочу вернішка. Давай. Зараз Володі. Ти накидав мені снігу? Давай. Аня, види, що ти робиш ногами? Ножки до гори. Ноги до гори, Володі. Дай на дубці ножки до гори. А чому Володька так не робить? Він так само робить. Давайте на цьому. На целофані. Ще хочеш раз? Ти сам! Дай на животі. Тако вперед. І давай, поїхав, поїхав. Давай. Поїхав. Стій, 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 стій. Мішок в руки. Давай. Можна. Можна. Так, кидай собі мішок. Я не беру такого, чи вуха зразу собі на мішок. Ось тут бери. Аня, вважай, Володик ззаду за тобою. Володя, ще не йди. Ще не йди, Володь. Аня, вважай, бо Володик ззаду. Сідай, Володя, ззаді на прицепом. Давай. А ти хочеш сам? Аня, ноги в середину. Ноги в середину, ось так. Мішок, мішок. Ось так. Сидіти не будеш короткий. Все? Ух ти, ти так далеко їдеш, а Володя? Зараз як стискаєш під душі, хочеш туди до ялинки. Володику, ти мусиш посунутися, бо Аня. Володя! А, тобі треба іншу? Така. Є, є, ти будеш їхати? Бажаю, Аня. Давай. Оу! Лягай на спинку. Лягай. Мам, мама, тато, почекай, дай ще я. Їду! Іде. Володя, отут заходи, отут. Я зараз там ще ковенку вам зроблю.